Мальовнича Україна. Під такою назвою відкрилася виставка у Сумському художньому музеї. Вона присвячена Дню Незалежності України. На виставці представлені картини художників Західної, Центральної та Східної України. А в Сумському художньому музеї десь приміщення творів 20-го століття. Натюрморт з салом. Патріотичний. Натюрморт салом патріотичний. Відразу душа згадує дитинство, бабусю, село. Також подобається дівчина в національному одязі на картині. Дуже точно переданий костюм. На виставці представлені 28 картин. Це роботи другої половини 20-го, початку 21-го століття. Серед них картина сумського художника Олександра Чередніченка. Він писав її під конотопом у 2007 році. Я знову вертаюся в той день, в той час до цієї роботи, тому що художник завжди, коли він робить роботу, да, і десь якісь знакові речі в цей час існує. Мальовнича Україна. Вона була спершу задумана як пересувна виставка, і вона вже експонувалася в різних містах нашої області. Це місто Охтирка, Конотоп, Глухів, Путивль. Представлені роботи видатних художників Тетяна Яблонська, Микола Глущенка, Георгій Меліхов, художників шістидесятників, наших земляків, Віктора Зарецького, Григорія Гавріленка, а також їх послідовників. Виставка триватиме до кінця вересня. Її можна відвідати щодня, окрім п'ятниці. Лілія Христенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.